цьому відео розказую різницю між розрахунковими чеками та фіскальними чеками. Якщо тобі це цікаво дізнатись, обов'язково підписуйся на мій канал та дивись це відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям з юридичної точки зору правильно будувати їхній бізнес. Якщо тобі цікаво отримувати безкоштовні консультації на цю тему, обов'язково підписуйся на мій канал та став дзвіночок. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги, сконтактуйся зі мною по контактних даних, що є тут на відео. Станом на зараз вже прийнято досить скандальний закон про касові апарати, який зобов'яже всіх мати касові апарати. Про нього вже я зняв окреме відео, сподіваюсь, ти бачив, якщо ні, то переглянь його по описі в анотації. Проте не всі станом на зараз розуміють різницю між розрахунковим чеком та фіскальним чеком, який роздрукований з допомогою касового апарату. Суть розрахункового чеку полягає в тому, що в нього вказується назва продавця, власне, що за товар продано, ціну товару та загальну вартість товару. Цей товарний чек виписує самостійно підприємець і може проставляти печатку на ньому, а може не проставляти. Це не обов'язково. Товарний чек призначений для використання невеликими підприємцями, в яких дохід становить менше 1 мільйона обороту в рік. Проте використання товарного чеку не є обов'язковим. Суть товарного чеку полягає в тому, що він має юридичну силу, але про товарний чек не сповіщається податкова. Таким чином, навіть якщо підприємець виписав вам товарний чек, не факт, що він його задекларує, та власне з цієї суми будуть сплачені податки. До речі, я вже зняв відео про те, яких податків чекати ФОПам у 2020 році. Якщо ти його не бачив, обов'язково переглянь його, посилання залишу в анотації до цього відео. Фіскальний чек, на відміну від розрахункового чеку, автоматично друкується касовим апаратом. Касовий апарат, в свою чергу, зареєстрований в податковій, а також підключений до мережі інтернет. Таким чином відбувається автоматичне повідомлення касовим апаратом податкової про те, що відбулася конкретна господарська операція. Під час роздрукування чеку касовий апарат зберігає, власне, інформацію про цей чек у своїй фіскальній пам'яті, і, відповідно, ця фіскальна пам'ять автоматично сповіщається в податкову. Роздрукований фіскальний чек має свій конкретний номер. Власне, цей номер і є порядковим номером фіскального чеку. Перейшовши у реєстр, посилання на цей реєстр залишу в описі під відео, ти можеш перевірити конкретний чек, чи зареєстрований він в податковій, чи ні. Сподіваюсь, ти бачив моє відео, де я порівняв існуючий закон про касові апарати з новоприйнятим скандальним законом. Якщо ти ще не бачив, обов'язково переглянь, посилання на відео залишу в анотації. Так от, зараз, навіть без набрання чинності новим законом, будь-хто має право, власне, взяти фіскальний чек, перевірити його в реєстрі, і якщо він там не зареєстрований, то написати скаргу на підприємця, і відповідно, скоріш за все, у такого підприємця проведуть податкову перевірку. Хоча новий закон про касові апарати ще не набув чинності, така штука вже працює. У фіскальному чеку мають бути передбачені конкретні відомості. А саме це назва суб'єкта господарювання, що відпустив товар, індивідуальний податковий номер платника ПДВ, а також код ЄДРПО, найменування товару або послуги, що було продано, а також вартість товару та послуги, що продані, їх кількість, форма розрахунку, а також фіскальний номер і надпис про те, що це фіскальний чек. Крім того, у фіскальному чеку є також деякі технічні відомості про касовий апарат, що друкував цей чек. Таким чином, якщо підсумувати, товарний чек – це є внутрішній документ підприємства. Він має юридичну силу, але автоматично не декларується в податковій. Фіскальний чек, на відміну від товарного чеку, автоматично передається в податкову, і на підставі цього неможливо ухилитися від сплати податків. Крім того, на підставі цього дуже складно буде, власне, зменшувати суму податкового навантаження і, наприклад, ФОПам, в яких перевищується ліміт, потрібно буде обов'язково переходити в іншу групу, оскільки ліміт вже досягнуто. Якщо тобі потрібні юридичні послуги, контакти для запиту є тут на відео. Я завжди буду радий допомогти. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши мені в коментарі. Я постараюсь відповісти. Став цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там дуже багато відео для підприємців.